перемога демократії в Україні. Така оцінка другого туру виборів президента від іноземних спостерігачів. Загалом до України їх прибуло майже 3000. Свою позицію представники Європарламенту, ОБСЄ та ПАРЄ оприлюднили у спільному брифінгу. Подробиці знають мої колеги. Це волевиявлення, справжня перемога демократії в Україні. Другий тур виборів відбувся. Такого висновку дійшли представники ОБСЄ, Європарламенту та ПАРЄ. За виборчою кампанією і днем голосування стежили 2500 іноземних спостерігачів. Серед них і Ребекка Хармс, депутат Європарламенту. Ці вибори – це передусім перемога українського народу. Голосування пройшло в мирній атмосфері. Мені шкода, що багато українців не могли проголосувати, тому що на сході України триває агресія. Водночас можу сказати, що Європарламент підтримує нового президента у продовженні та зміцненні реформ, а також у боротьбі з корупцією та бідністю. Позитивну оцінку виборам дали й представники ОБСЄ. Однак, на думку координатора місії Георга Церетелі, під час виборчої кампанії так і не відбулося серйозної дискусії з приводу багатьох соціальних проблем, які найбільше цікавлять людей. А той формат дебатів, який врешті обрали кандидати, дозволив тільки обмежено ознайомитися з програмами претендентів на головний пост. Ми загалом оцінюємо виборчий процес позитивно. Проведення підрахунку та встановлення результатів голосування відбувається набагато краще, ніж у першому турі. Другий тур голосування був добре організований, проте є певні зауваження щодо нормативно-правових недоліків. І час теж був обмежений. Водночас демократична і впорядкована передача влади, свідками якої ми стали вчора, є великим досягненням українського народу. Ця подія відкриває шлях до нових зусиль у просуванні необхідних реформ. Представники ПАРЄ понад два десятиліття спостерігають за українськими виборами. Їх порадувала висока явка. Країни ЄС тільки можуть мріяти про такий показник, зауважила дипломат Анджела Сміт. Крім того, такий попередній результат голосування свідчить про те, що очікування українців від новообраного президента досить високі. І він має показати результат, аби виправдати їх. Учора я бачила, як люди приходять, голосують, і це свідчить про справжні зміни в Україні. І усі вони відбуваються демократично. Вибори були організовані належним чином. Однак певні обмеження стосувалися громадян, які проживають не за місцем прописки, оскільки їм необхідно було повторно зареєструватися перед другим туром. Систематичних порушень не виявили. Кілька виборчих дільниць відкрилися невчасно. Крім того, деякі виборці порушили таємницю голосування, показували свої бюлетені іншим людям чи фотографували їх. Хоча порушення, які були зафіксовані в день голосування, не вплинуть на остаточний результат, відзначають спостерігачі. Наталія Шумакова, Ірина Розова, Даніель Косаковський. Подробиці телеканал «Інтер».